Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде світильник від виробника Eglob. В цій колекції пропонуються моделі на різну кількість таких плафонів. Це 1, 2, 3 і 4. Діаметр плафону 85 мм. Розсіювачі з білого матового акрилу. Вони з обох боків в кожному плафоні. Це все метал, колір покриття хром, тобто дзеркальна поверхня, плафони рухомі. Можна буде змінювати їх положення. Джерело світла LED-модуль. Є він по одному модулю в кожному плафоні. Споживає модуль 5,4 Вт. Сумарно цей світильник видає трохи більше, ніж 100 Вт. Я його підключив. Ось так він виглядає увімкненим. Колір світла теплий, в кельвінах це 4000. Може така модель бути і стильовим світильником. Також може бути і настінним. Приблизно ось так на стіні. Там все залежить, в принципі, від того, як будуть виставлені плафони. Від цього зовнішній вигляд світильника трохи все ж таки змінюється. Якщо це буде стильовий світильник і буде виконувати функцію основного джерела освітлення, ну, ця кімната може бути близько 4-5 квадратних метрів, не більше. Кріпиться він за допомогою монтажної планки. Діаметр цієї чаші 10 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.